Понад 180 тисяч квітів різних видів використали для створення вже традиційної виставки до Дня Незалежності України. Цьогоріч її присвятили видатним українським спортсменам. На столичному співочому полі інсталяції присвячені боксові, футболові, шахматам, гімнастиці тощо. Головні герої інсталяції – легенди світового спорту. Подивитися на композицію з шаблістами прийшла одна з них – олімпійська чемпіонка з фехтування Ольга Харлан. Мені буквально недавно сказали, що буде така інсталяція, тому… Ну, для меня это было как немножко шоком, потому что я не ожидала, что так будет все красиво и что она будет такой большой. Мені безумно приємно. А біля інсталяції, присвяченої боксерам, братам Кличкам Усикові та Ломаченкові, розминаються майбутні чемпіони. Поважаємо ми, звісно, всіх, але я вважаю, що потрібно мати свій стиль ведення бою і не намагатися бути як хтось інший. Потрібен розум і сила та сила духу. Квіти для композиції вирощували впродовж 3 місяців, розповідають озеленювачі. Бігонія, сальвія, агератум. Починаємо висаджувати зимою після Нового року. Перші квіти, які йдуть на клумби, а вже другі квіти, то ми вже висаджуємо на композиції. Виставка повна локацій для фотографування, тому охочі зробити яскраві світлини або просто гарно провести час, встигнуть зробити це до 15 вересня.